Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна і про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Він вже в області. На Дніпропетровщині виявили перших хворих зі штамом коронавірусу «Дельта». Кошти на капремонт лікарень, реконструкцію доріг та стадіонів, будівництво музею історії Петриківського розпису – ці рішення ухвалили на 7-й сесії Дніпропетровської облради. Сидів, чаював та за мить опинився під обстрілом. У Дніпрі рятують пораненого жителя Красногорівки. Ремонтують котли та міняють ізоляцію на тепломережах. У Дніпрі готуються до нового опалювального сезону. Кращий у світі дніпрянин Олександр Братчиков здобув золоту медаль на чемпіонаті світу із французького боксу в Австрії. А тепер про це та інше більш детально. Із 1 по 7 серпня за ініціативою Всесвітньої організації охорони здоров'я проводиться Міжнародний тиждень підтримки грудного вигодовування. Понад 170 країн світу щорічно приєднуються до нього. З 1995 року до програми долучається і Україна. Про те, чому грудне вигодовування – фундамент здоров'я малюків, дізнавалися журналісти відкритого. Крихітці Мелісі 2 дні, тож материне молоко маленькій потрібно кожні 3 години. Марина ж каже, навіть не роздумувала, годувати первістку чи ні. А от сам процес налагоджувала під наглядом лікарів. Ну, мені допомагали, показували, як прилажувати, підказували. От результат, все хорошо. А от Ольга Скубицька – мама зі стажем. Артур – її 3-й син, тож про переваги вигодовування знає не з чуток. 2 старших богатирів годувала молоком по 1,5 року. Тому що природа так задумана, тому що це корисно, да. Тому що це захист для організму. Трудності немає, просто все ж є інформація, що спочатку це період, коли молодшого, коли дитина трудиться, старається його добувати. Що всячески потрібно йому допомагати, не відказувати, перекладувати в груді. Материне молоко – одностайно, говорять лікарі, клондайк поживних речовин для здоров'я малюка. У ньому антитіла до низки хвороб, а ще чималий набір білків, життєво необхідних для роботи кишківника. До того ж, сам процес вигодовування – зв'язок між мамою та дитиною. Ні одна смісь це не зможе замінити. Вона не зможе замінити імунітет, який є в грудному молоці. Бактерії, біфідум, бактерії, лактобактерії, які потрібні для розвитку кишківника. Кишечника і здоров'я дитини теж, відповідно, імунітет. Тому краще, ніж грудне молоко, для дитини просто нічого немає. Штучне вигодовування значно підвищує ризик захворювань у зрілому віці. Це є гіпертонічна хвороба, і ожиріння, і сахарний цукровий діабет. Тому, якщо мати бажає своїй дитині здорового майбутнього, то вона повинна вибирати грудне вигодовування. Автори ідеї сучасної системи грудного вигодовування – фахівці ВООЗ та ЮНІСЕФ. А от Україна долучилася до ініціативи 26 років тому. А згодом з'явилася перша програма підтримки грудного вигодовування. Обласний перинатальний центр одним з перших взяв її на озброєння. Згодом тут виник цілий центр підтримки грудного вигодовування. Ми всі підтримуємо цей тижневик грудного вигодовування, як ніколи. Ця епідемія коронавірусної інфекції нас, лікарів, акушер-гінекологів, якраз дуже збуджує для того, щоб ми якомога більше сказали нашим рідним дніпропетровським і жінкам. Годуйте дітей грудним молоком. Це ваш вклад і це ваш подарунок сім'ї, на довгі-довгі роки життя вашої дитини. Найавторитетніші організації світу рекомендують виключно грудне вигодовування протягом перших 6 місяців життя. А для того, щоб жінкам було простіше опановувати материнську науку, їм допомагають не лише фахівці, а й електронний помічник «Чат-бот», який у перинатальному центрі запустили для породіль у 2021-му. Марія Трибушенко, Руслана Козиряцька та Олександр Вернигоров, «Опен'юз», телеканал «Відкритий». Сидів, чаював, складав плани на день і не счувся, як опинився в лікарні. У Дніпрі рятують мешканця Красногорівки, постраждалого під час обстрілу. 56-річного чоловіка доправили до Мечникова з лікарні в Курахово. В нього опіки обох ніг 2-го ступеня, поранення черевної порожнини та грудини. Пацієнт втратив понад 2 літри крові. Щоб відновитися, кажуть медики, на нього чекає щонайменше 10 різних операцій. Сам потерпілий згадує,
розказує, що в його квартиру в багатоповерхівці один за одним потрапили два снаряди. Дружина, яка теж перебувала у квартирі, не постраждала. Вискочив в коридор, ну, думаю, второй раз уже ж не будет. Зайшов в зал. І як тільки я зайшов в зал, вторая міна пролетіла в мій балкон. Ну, і як раз мене розплющило по второй стіні, весь зал, короче, прийшов в движение. Я потім в гарячці глаза продрав від пилі, вивернув двері і вискочив в коридор. Стан його стабільний, але вже хірурги запропонували зробити велику ревізійну операцію, тому що на комп'ютері видно, що правий край печінки повністю розбитий. Щоб не допустити важких поскладень, готуємося до великомасштабної операції. Дельта прийшов. На Дніпропетровщині виявили перших хворих зі штамом коронавірусу Дельта. Про це повідомили в обласному лабораторному центрі. У МОЗ, в свою чергу, зазначають, у найближчі місяці новий варіант корони може стати домінуючим. Найбільше випадків на сьогодні зареєстровано у Волинській, Одеській, Тернопільській, Чернігівській областях та Києві. Експерти кажуть, цей варіант коронавірусу надзвичайно заразний і швидко розповсюджується. Серед симптомів – головний біль, лихоманка, біль у горлі та нежить. Натомість ознаки, характерні для первісного вірусу, як втрата нюху та смаку, зустрічаються рідше. Найефективніший спосіб захиститися – вакцинація. Але варто також не забувати про дистанцію, гігієну рук та дотримання маскового режиму. Тижні ми отримали результати секвенування, за результатами якого підтверджено циркуляцію на території Дніпропетровської області штаму Дельта. Випадки захворювання були зареєстровані в Солонянському районі та в місті Нікополь. В Україні вже офіційно підтверджено 143 випадки інфікування штамом Дельта. На позаминулому тижні дана цифра сягала 17, а сьогодні ми вже говоримо про 143. Тобто майже 9 разів зросла захворюваність, викликана штамом Дельта. На Дніпропетровщині у розпалі імунізація від коронавірусу. Один із центрів масової вакцинації працює в Кам'янському. За два тижні там щепили майже 2500 людей. Щодня до центру приходять зо 200 кам'янчан. Нагадаємо, вакцинуватися від корони зараз може будь-який повнолітній мешканець області. В окремих випадках із 12 років. Для цього слід звернутися до центру масової вакцинації або стаціонарного пункту при амбулаторії. На вибір, все безкоштовно. Сомнений не було, що це обов'язково потрібно зробити, тому що очередная дельта йде. В общем, болезнь страшна. Я вважаю, що чим більше нас вакцинується і скоріше, тим ми швидше побідемо цю болезнь страшну. От в обідній перерив вирвалась для того, щоб провакцинуватися, тому що в декабрі ми переболіли з мужем короною, я в легкій формі, а він в 7-й лікарні лежав 22 дні, з них 17 днів на кислородному концентраторі. У нас три бригади, які вакцинують мешканців нашого міста на дому, це маломобільні групи, а також трудові колективи. В день ми вакцинуємо до 300-350 чоловік. Дуже приємно бачити велику кількість відвідувачів, які прям стоять в черзі, чекають спокійно, врівноважено свої дози вакцини, тому що тут і вакцинуються і Pfizer, і Moderna. І мені було приємно, що сьогодні першу дозу своєї вакцинації я отримав саме тут. Отримав дві, не завадить і третя. Виробники препарату Moderna, яким імунізують проти COVID-19, заявили про необхідність введення додаткової дози вакцини після двох обов'язкових. Компанія-виробник наразі проводить другий етап тестування мікропрепарату на людях, які попередньо вже отримали два уколи. Фахівці певні, бустерна доза надійніше захищатиме людей проти штаму Дельта. Кошти на капремонти лікарень, реконструкцію доріг та стадіонів, будівництво музею історії Петриківського розпису. Ці рішення ухвалили на 7-й сесії Дніпропетровської облради. Загалом депутати розглянули майже три десятки питань. На голосування витратили більш ніж годину. Подробиці далі у сюжеті.
Плюс 1 мільярд 100 мільйонів гривень. Настільки цьогоріч поповнився обласний бюджет. Майже на 700 мільйонів збільшився і бюджет розвитку. За ці кошти в області капітально ремонтуватимуть дороги, школи, дитсадки, реконструюватимуть спортивну інфраструктуру. Зокрема, 65 мільйонів гривень спрямували на модернізацію медзакладів та по мільйону на встановлення безкоштовних імплантів атовцям та доплати медпрацівникам за роботу у несприятливих умовах. Виділили також на сесії 75 мільйонів на розбудову спортивної інфраструктури, на проведення навчально-тренувальних зборів і змагання з олімпійських та неолімпійських видів спорту, а також на виплату щорічних стипендій видатним спортсменам області та їх тренерам. Ці пропозиції на сесію надала постійна комісія обласної ради з питань сім'ї, молоді та спорту, яку очолює Михайло Кошляк. Голосування йшло спокійно, поки не дісталося питання управління комунальним майном. Депутати проголосували за передачу художнього музею та двох таборів з балансу області на баланс Дніпра. Перед тим, як передавати, Колосича, дуже прошу надати відповідні доручення, можливо, навіть з залученням правоохоронних органів, і ретельно перевірити наявність збереження всіх художніх музейних цінностей. Деякі депутати пропонували зняти питання з порядку денного, проте не вистачило голосів. На жаль, сьогодні відбулася така прикра подія, що ми почали передавати майно, яким повинна була би користуватись громада Дніпропетровської області. У нас є, на жаль, прикрий такий досвід. Це і шаховий клуб в місті Дніпро, це і будівля філармонії, це і стомат-поліклініки, які ми 3 роки тому передавали в місто Дніпро. Все це сьогодні закривається, все це в занепаді. КПСІЧ, на якому знаходиться один з таборів, на сьогоднішній день має борг тільки перед по заробітній платі майже 2 мільйони гривень. Ці табори не використовуються, знаходяться в занедбаному становищі. Тому прийнято рішення про ліквідацію цієї компанії. Також на сесії сказали так будівництву комплексу музею історії петриківського розпису та народних ремесел у Петриківці. На це у бюджеті області заклали 5 мільйонів. Загалом на черговій сесії депутати розглянули майже 30 питань. Марія Трибушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Ремонтують котли та міняють ізоляцію на тепломережах. У Дніпрі готуються до нового опалювального сезону. У різних районах міста модернізують трубопроводи. Опалення встановлюють більш сучасне та енергоефективне обладнання у котельнях. За роботою комунальників спостерігали й журналісти «Відкритого». Поблизу будинку номер 48 на набережній Перемоги комунальники міняють ізоляцію теплотраси. Довжина трубопроводу 500 метрів. Вже виконали 80% робіт. А загалом у Соборному і Шевченківському районах Дніпра вже оновили 3 кілометри теплоізоляції. Залишилось ще 2 кілометри. Фахівці кажуть, це дозволить зекономити енергоресурси і зменшити втрати теплоносія. Та ізоляція, яка тут була, вона вже отработала свой срок, то есть были значительные повреждения, дефекты и требовала срочной замены. Значит, сейчас меняется изоляция на трубопроводах диаметром 273 мм, длиной 500 метров в однотрудном исполнении. Місцеві мешканці спостерігають за роботою комунальників і радіють. Розповідають, таких робіт тут не проводили вже 15 років. І через зношену теплоізоляцію взимку у квартирах була не надто комфортна температура. Було холодно зимою. Плюс 19. Ну, вважається, що плюс 19 у нас нормальна температура. Хоча я вважаю, що для дітей і для людей, які мають хронічні захворювання, наприклад, такі, як бронхит, пневмония. Для них, я так думаю, такая температура плюс 19 очень тяжело воспринимается. В нашем доме очень холодно. Зимой как бы доходит температура до 17 градусов. Дети мерзнут постоянно, болеют. Ну, как бы мы очень ждали, пока нам поменяют теплоизоляцию. Ну, как бы давно это уже надо было делать, чтобы было потеплее. А на вулиці телевізійні у котельні міняють старе обладнання. Вже демонтували старий котел, який відпрацював понад 20 років.
Замість нього встановлюють новий із автоматичним керуванням подачі газу та регулюванням температури. Він опалюватиме 6 житлових будинків, а також адміністративні та господарські приміщення регіональної телерадіокомпанії. Раніше від котельні проведена заміна трубопроводів центрального отоплення 130 погонних метрів. Замінено насосне обладнання, прибори КІП. В настоящий момент в котельной производится замена рабочего котла НИИ-105. Также будет установлена новая автоматика котла. Два нові енергоощадні насоси встановили і в котельні на вулиці Коробова на Червоному Камені. Вони у рази потужніші і економічніші старих, зазначають спеціалісти. Один такий новий насосний агрегат компенсує роботу по техническим характеристикам работу двух старых насосов. При этом в полтора раза экономичнее по затрате электроэнергии. Котельня, в якій модернізували теплове обладнання, опалюватиме 46 жилих будинків, 2 школи і 2 дитячі садки. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, ОПНюс, телеканал «Відкритий». Рятувальники будуть ближче. У Кам'янському на Лівобережжі побудують перше пожежне депо. Зараз у випадку виникнення надзвичайних ситуацій допомога приїжджає з правого берега. Саме там базуються всі пожежні частини. За проєктом депо – двоповерхова будівля, де розмістяться 3 спецмашини. Фахівці кажуть, у місті давно обговорюють це питання, але тільки цьогоріч справа вийшла на фінішну пряму. Виділили землю і гроші на будівництво та провели тендер. Подробиці далі у сюжеті. Поки тут лише дерева і бур'ян, проте вже незабаром на цьому пустирі зведуть нове пожежне депо. Це лівобережний житловий масив Кам'янського. Якщо взяти навіть цю точку, де ми знаходимося, їхати дуже довго, і пожежа, вона ж не чекає, коли прийдуть її тушити, її треба зразу гасити. Тому було прийнято рішення на цьому місці побудувати депо. Фахівці кажуть, наразі усі 3 пожежні частини міста знаходяться на правобережжі, тому в разі виникнення надзвичайної ситуації мешканцям лівобережжя доводиться довго ще чекати допомоги. На території лівобережного житлового масиву знаходиться 22 висотні житлові будинки, які знаходяться в крайньо задовільному протипожежному стані, крім одного. Повинно бути, згідно розрахунків чинного законодавства, 2 пожежних депо. Питання про зведення пожежного депо на лівобережжі Кам'янського піднімали не один рік. І ось нарешті зроблено перший крок. Міськрада виділила землю під будівництво і кошти на спорудження двоповерхової будівлі. А також пройшов тендер, на якому визначили виконавця робіт. Вона буде розрахована на 3 автомобілі. 2 автоцистерни і вишка. От. І при будівництві, після будівництва цього депо ми скорочуємо десь 2-3 рази прибуття автомобіля до місця пожежі. Що набагато безпечніше стає для спального району, ну і для мешканців міста. Проєктно-кошторисну документацію мають оформити до жовтня, а будівельні роботи стартують у 2022 році. Руслана Козиряцька, В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, ОПНюс, телеканал «Відкритий». На вулицях Дніпра багато поліції. Правоохоронці піші та на авто посилено патрулюватимуть місто протягом 6 та 7 серпня. Про це повідомляють у прес-службі головного управління Нацполіції області. Копи затримуватимуть злочинців, які в розшуку, перевірятимуть мешканців, які на обліку в поліції. Орієнтовані поліціянти і на профілактику адміністративних і кримінальних правопорушень, на вилучення нелегальної зброї та наркотиків. На вулиці Дніпра вийшли патрульні, поліціянти полку «Дніпро-1» та роти особливого призначення «Січеслав», нацгвардійці і представники відділу аеропідтримки. Історичний музей, обласна філармонія, Дніпропетровський фаховий мистецько-художній коледж культури і Центр дитячої та юнацької творчості Кривого Рогу. Ці заклади Дніпропетровщина запропонувала включити до національного проєкту «Велика реставрація». Область вже підготувала проєктно-кошторисну документацію. 2 з 4 об'єктів відвідав міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко. За його словами, програма з реставрації пам'яток розрахована на 3 роки. За цей час збираються відновити 150 об'єктів по всій країні.
Дуже приємно, що мешканці Дніпропетровщини і гості зможуть відвідувати і насолоджуватися різноманітними культурними закладами саме у зручних нових умовах. Цього року завдяки програмі президента має бути відреставровано понад 50 об'єктів різної форми власності. Такої масштабної реставрації в країні ніколи не було. У Дніпрі відкрили виставку, присвячену 30-річному ювілею воз'єднання Німеччини. 20 стендів зі світлинами ілюструють перебіг історичних подій Україні після падіння Берлінського муру. Експозиція розділена бетонними блоками. На них скопіювали деякі графіті, що були на стіні, та сучасні малюнки. Проєкт «Злам на Сході. Життя змінюється» ініціювали консульство Німеччини, Український інститут національної пам'яті та Дніпровська міськрада. Бачити виставку можна поблизу фонтану на розі вулиці Фабра та проспекту Поля до 5 вересня. Далі виставка вирушить до інших регіонів України. Зведення Берлінського муру, яке поділяло Німеччину більш ніж 28 років, було розпочате 13 серпня 1961 року. І 9 листопада 1989 року цей мур упав, тим самим відкрив шлях до німецької єдності 3 жовтня 1990 року. Ті переломи в Німеччині мали наслідки для Східної Європи, зокрема і України, адже цього року ми відзначаємо 30-річчя і української незалежності. Коли вся Європа розламувалась, так, руйнувався Радянський Союз, я не кажу, що це там добре-погано, тобто це процес історичний відбувався, Югославія, Чехословаччина, одна Німеччина об'єднувалася. Цій виставці не прикрашається дійсність. Тут не показується тільки суцільний позитив. Тут багато є речей, над якими варто говорити, дискутувати. Показуються певні суперечки, які існують в сучасному німецькому суспільстві також. Солодка візитівка. В Дніпрі вперше пройде конкурс кондитерської майстерності під назвою «З любов'ю Дніпро». Його мета – створення гастрономічної візитівки міста. Наразі у соцмережах триває реєстрація на конкурс. Перший його етап пройде онлайн наприкінці серпня. Для участі журі обере півсотні учасників. Вони мають приготувати та презентувати свій кондитерський виріб. До другого туру пройдуть лише 10 цукерників, які приготують десерти на живо. У фіналі опиняться 5 фахівців. Підсумки підіб'ють 3 вересня. Переможець конкурсу отримає кухонну машину. Участь у солодкому конкурсі можуть взяти як професіонали, так і аматори. Оцінюватиме витвори журі, у складі якого технологи, кондитери та громадські активісти. Будуть працювати аматори або ліца, які самостійно розвивають свое направление. Вот этим меня и заинтересовал конкурс, что мы увидим, может быть, мега талантливого человека, и неважно, есть у него ресторан сегодня или кофейный или нет, если у него есть промысел, бизнес и профессия, к которой он стремится развиваться, в этом конкурсе мы, конечно, поможем ему стать успешным, разрекламироваться и получить новую публику, аудиторию. Но наша задача все-таки показать профессионализм, показать, что в городе Днепр тоже есть люди, трудами которых можно гордиться, и это люди высокого профессионального уровня. Найкращий у світі. Дніпропетровщина тепер має свого чемпіона з французького боксу. На чемпіонаті світу в Австрії наш земляк Олександр Братчиков здобув золоту медаль. На турнірі спортсмен провів 8 поєдинків і всі виграв. За це дніпрянина визнали найкращим бійцем змагань. У світ французького боксу занурився і наш В'ячеслав Куліш. Із золотою медалею почесним кубком повернувся додому дніпровський спортсмен Олександр Братчиков. Він – новоспечений чемпіон світу з французького боксу. На світовому чемпіонаті в Австрії у розділі АСО Олександр переміг суперників із Хорватії, Турції, Ірану, Росії, Кот-д'Івуару. А у фіналі здолав представника Сербії. Було нелегко, зізнається спортсмен. От конкретно з сербом, то основне, мабуть, фізпідготовка, тому що приходилось добавлять по ходу поєдинка і в третьому раунді добавить получилось і за счет лучшої фізичної підготовки. 8 поєдинків, 8 перемог. Такий результат Олександра у двох розділах турніру АСО і комбат. За міцний характер і волю до перемоги дніпрянина визнали найкращим бійцем змагань серед чоловіків. Це і президент Всемирної федерації вручав два кубка кращому спортсмену і кращому
лучшие спортсменки, мужчины и женщины. Оба, кстати, достались представителям Украины. Ну вот, я стал лучшим спортсменом Кубка мира в разделе ОСО. Олександр займається французьким боксом 4 роки. До цього він зібрав колекцію медалей у кікбоксингу. Дніпрянин – семиразовий чемпіон світу. Про це ці два види спорту дещо відрізняються, пояснює чемпіон. От звичайного боксу відрізняється дуже кардинально, тому що присутствує ударна техніка ногами. Це все-таки ближче, мабуть, к кікбоксингу, тільки ще більше разнообразная техника работы ногами, плюс на ногах нет защиты. Усі роки поруч з Олександром його головна опора і підтримка – дружина Олена. Вона також спортсменка, бронзова призерка минулого чемпіонату світу з французького боксу. Зізнається, вірила у чоловіка і підтримувала на відстані. Жінка каже, важливий елемент підготовки спортсменів до змагань – відновлення після тренувань та правильний режим харчування. Цим опікується вона. Медицинська составляюча заключається в плані цих тренувань, составленні плана з учетом, чтобы не допустить перегрузку спортсмена, периодичность разных тренировок по функциональной подготовке, по технической подготовке. Это разработка раціону питання, тому що в єдиноборствах нужно вписуватися в свою весову категорію. Щойно повернувшись зі змагань, Олександр Братчиков знов почав тренування. Розвиває фізичну витривалість і відпрацьовує силу і техніку ударів. Зараз боксер готується до фінального бою світового форуму у розділі «Комбо». У фіналі Олександру протистоятиме спортсмен із Франції. Чемпіонат світу відбудеться восени цього року. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Опен'юз, телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Бажаю вам гарного настрою та драйвових вихідних. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети можна переглянути в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 12 34 854. Будьте бадьорими та сповненими наснаги!